Вітаю, друзі. Ми продовжуємо допомагати нашим захисникам, продовжуємо допомагати місцевому населенню. Евакуюємо беззахисних жінок, дітей, стариків. Збираємо медикаменти, збираємо продукти, збираємо все необхідне для того, щоб нам перемогти у цій війні. Закликаємо вас до допомоги нам. Ми звітуємось по всім нашим витратам, звітуємось по всім нашим активностям. Започатковуємо Patreon. Якщо є у вас можливість, долучайтесь. Всі ці гроші підуть зараз до наближення нашої перемоги. Після неї нам ще довго і ретельно відбудовувати нашу чудову Україну. Давайте зробимо це разом. Нам це обов'язково вдасться. Україна переможе. Дякую. Слава Україні! Героям слава, дякуємо. Обережно на ту сторону, на праву сторону вихід. Будьте здорові. Можна виходити зараз, так? Да. Щасливо. Все найкраще.